Неспокійне Різдво на Прикарпатті. У ДТП загинуло 5-місячне немовля. У момент аварії дитина була на руках у матері. Трагедія трапилась 7 січня у місті Коломия. Водій автомобіля Toyota RAV4 рухався зі сторони міста Городенки в напрямку об'їзної дороги міста Коломиї. В салоні водій перевозив свого батька, дружину, а так само 5-місячну дитину. Вона була в такій сумці для перевезення немовлят. У поліції кажуть, правила дорожнього руху порушив батько дитини. 30-річний чоловік повертав з другорядної дороги у селі Ценява на головну. Утім, не переконався у безпечності маневру і вчинив зіткнення з автомобілем Peugeot Expert. До лікувального закладу був доставлений водій автомобіля Toyota RAV4, його дружина і батько. Вони були обстежені, серйозних травм вони не отримали і були відпущені додому. Водій автомобіля Peugeot Expert не травмований, обидвох водіїв було освічено, вони були тверезими. Це єдина смертельна аварія, що трапилась цими вихідними. Попри це, через зіткнення на лікарняне ліжко потрапив 3-річний хлопчик. ДТП трапилось 8 січня у селі Середній Угринів, що на Калущині. 27-річний водій автомобіля Citroen виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем Mercedes. Ним керував 41-річний водій. Дитина перебувала у Сітроені. У хлопчика перелом стегна. Чимало роботи було у рятувальників. 6 січня у селі Середній Березів, що на Косівщині, жінка впала у криницю. Глибина даної криниці була близько 15 метрів, і рятувальники за допомогою мотузок підняли тіло жінки без ознак життя на поверхню, де передали працівникам поліції. 7 січня рятувальники врятували чоловіка, що впав у річку Бистриця Надвірнянська. Це сталося у селі Микитинці Івано-Франківської громади. Рятувальники витягли чоловіка з води, напоїли чаєм, надали домедичну допомогу і передали медикам. Тричі надзвичайники надавали допомогу на місці ДТП. Одна з них трапилась у селі Соколівка Косівського району. Там автомобіль впав у прірву та зупинився у будинку. Рятувальниками з автомобіля врятовано жінку, передано працівникам екстреної медичної допомоги, а також проведено відключення газобалонного обладнання та клем акумуляторних батарей, після чого рятувальники за допомогою спецавтомобіля та буксировочного троса витягли автомобіль на проїжджу частину дороги. У автівці перебували 46-річний водій та 45-річна пасажирка. Керманич був тверезий. У будинку на момент аварії перебував чоловік. Він не постраждав. Також 7 січня рятувальники деблокували чоловіка з автомобіля, що в'їхав в опору білборду. А ще у період різдвяних вихідних на Прикарпатті трапилось майже 20 пожеж. 8 січня на світанку у селі Брусторів, що на Косівщині, загорівся житловий будинок. На момент прибуття перших пожежно-рятувальних підрозділів житловий будинок був повністю охоплений вогнем. Площа пожежі складала близько 80 метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Гасіння пожежі ускладнювалось великим пожежним навантаженням, і під час гасіння пожежі в одній з кімнат було виявлено тіло чоловіка без ознак життя. Пожежу швидко локалізували та ліквідували, причина пожежі наразі встановлюється. Ще одна пожежа зі смертельними наслідками трапилась 9 січня опівночі у селі Іллінці Коломийського району. Під час осіння пожеж рятувальники виявили тіло чоловіка 1963 року народження. Причина виникнення даної пожежі наразі встановлюється. 9 січня вранці в селищі Солотвин Івано-Франківського району виникла пожежа в приміщенні колишнього будинку культури. 10 січня у селі Іванкова Калузького району загорілась котельня приватного житлового будинку. Також рятувальники Прикарпаття витягали швидку та автобуси з дітьми зі снігового полону. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».